Державний бюджет, розподіл коштів та відповідальність «Слуг народу» – про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску журналісти «М-студіо» розкажуть про таке. Перекрили дорогу. 3 місяці без зарплати. Відповідальність «Слуг народу». На що звертають увагу пересічні виборці? Медична реформа. Чого очікувати і лікарям, і пацієнтам? Розподіл коштів. Як використовують державну субвенцію? Головна арена. Сучасний стадіон у столиці Карпатської України. Молоді й талановиті. Сучасне мистецтво змушує до роздумів. Також сьогодні про те, чому склалась ситуація з виплатою зарплат, якою вона є, як можна перемогти поліцейську структуру. Що каже народ про децентралізацію та про те, що новий фінансовий документ Верховна Рада ухвалила вже на цьому тижні. Верховна Рада ухвалила державний бюджет на 2018 рік. За відповідне рішення проголосували 273 народні депутати на пленарному засіданні в четвер пізно ввечері. Ставлю на голосування проект закону України про державний бюджет України на 2018 рік номер 700 для прийняття в цілому. Прошу голосувати, прошу підтримати. Голосуємо, колеги. Ми приймаємо бюджет. Прошу загальної підтримки. «273 за, бюджет прийнято». У доопрацьованому законопроєкті, порівняно з проєктом, поданим на перше читання, доходи збільшено на 36,5 мільярдів гривень, видатки збільшились на 40,5 мільярдів гривень. Дефіцит держбюджету збільшено майже на 4 мільярди, покриття якого передбачено спецконфіскацією. Дохідна частина бюджету становитиме 913,613 тисячних мільярдів гривень, що на 18,5% більше, ніж доходи держбюджету у році, що минає. Уряд запланував і підвищення мінімальної зарплати з 1 січня на 16,3%. Тож вона становитиме 3723 гривні. Прожитковий мінімум на одну особу з розрахунку на місяць буде встановлений в розмірі 1700 гривень з 1 січня 2018, з 1 липня 1777 гривень, з 1 грудня 1853 гривні. У проєкті держбюджету закладено прогноз зростання ВВП у 2018 році на рівні 3% при інфляції 9% і курс гривні 29,30 за долар. Протягом тижня, що минає, гучні затримання та скандали на державному рівні, пов'язані з колишнім президентом Грузії і колишнім головою Одеської ОДА Міхеїлом Саакашвілі. Антидержавну діяльність Саакашвілі в Україні допустила діюча влада. Про це з трибуни Верховної Ради заявив лідер радикальної партії Олег Ляшко. Він підкреслив, бездіяльність влади дискредитує Україну у всьому світі. Я хочу процитувати ще одного великого гетьмана Івана Мазепу. Усе гине там, де володар не готовий кожної хвилини захищати свою країну, як лев, як вовк, як собака. Проблеми Саакашвілі, про які зараз насправді, це не проблеми Саакашвілі, це проблеми України. Це проблеми кожного українця, тому що там, де хаос, там, де беззаконня, там, де безвладдя, це демонстрація для всього світу відсутності країни, відсутності держави, це приниження нашої країни. Звідки виникли ці проблеми? Хто привів сюди цю торпеду Саакашвілі? Влада. Хто дав їм незаконно паспорт замість того, щоб дати добровольцям? Влада. Хто допомагав Саакашвілі боротися проти опонентів влади і президента? Влада. А сьогодні, коли вони не поділили між собою, у них країна в заручниках. Тому я вітаю зусилля правоохоронних органів на розкриття цієї кремлівської консерви. Наша команда одразу, з самого початку, коли він прийшов сюди в Україну, ми сказали, треба не іноземців приводити до України, а треба власним українцям давати можливість реалізувати себе в рідній країні, а не шукати рятівників і пророків за кордонами. Олег Ляшко також різко розкритикував спільників Саакашвілі в парламенті, які замість того, аби об'єднати свої зусилля проти російської агресії, розвалюють країну зсередини. Я зараз хочу звернутися до політиків. Для вас Україна – витратний матеріал. Але ви забули одну просту істину. Замість того, щоб сьогодні сконцентрувати всі сили на Східному фронті, на відбитті російської агресії, ви розвалюєте країну зсередини. І ви використовуєте Саакашвілі. Ви готові чорта лисого використати і любі гроші, аби прийти до влади. Тому що вам байдуже Україна.
Наразі до цих подій прикута увага всього світу. Україна знову лідирує на шпальтах світових видань. Через критичну ситуацію з виплатами заробітних плат працівникам освітньої сфери в гірських районах Закарпаття народні депутати Василь Петьовка, Роберт Горват та Валерій Лунченко звернулись до Володимира Гройсмана. Звернені депутати просять терміново вирішити проблему. Нагадаю, з вересня не отримали заробітної плати працівники освітньої галузі за виключенням педагогічних кадрів у Воловецькому, Міжгірському та Хуському районах. А у Берегівському, Виноградівському, Тячівському люди без зарплат 2 місяці. Така критична ситуація склалась через відсутність коштів у місцевих бюджетах. Станом на 5 грудня кошти стабілізаційної дотації в область так і не надійшли. У запиті, направленому на адресу прем'єр-міністра, йдеться, цитую, у місцевих бюджетах ресурси вичерпані і вирішити питання без грошових надходжень з державного бюджету нема можливості. Люди, які місяцями не отримують зарплату на межі виживання, обурені. У бездіяльності влади, як місцевої, так і центральної, і їх обурення зростає з кожним днем. Народні депутати Василь Петьовка, Роберт Горват та Валерій Лунченко звертаються з проханням до прем'єра вжити всіх необхідних заходів для прискорення вирішення цієї ситуації. На Воловеччині люди перекрили дорогу через невиплату заробітних плат. Кажуть, до таких кроків датись були просто змушені, адже вже не один місяць держава їм боргує зароблені гроші. Поки це була лише попереджувальна акція, Олександра Балух слухала протестувальників. Проблема актуальна вже протягом кількох місяців. Зокрема, про заборгованість зарплат медикам на Воловеччині ми розповідали ще у жовтні. Тоді кошти не сплачували більше ніж 200 працівникам Воловецької центральної районної лікарні. Люди в нас працюють сім'ями, є чоловік і жінка, і не отримувати зарплату в цей час. Діткам треба дати відповідне харчування і кошти. Є, що набрали кредити, також підходять строки. От в мене якраз звернулася колега, що їй треба покривати кредит. А нема зарплати, банк не вважає, що нема зарплати. А ще 2 місяцями раніше наші журналісти спілкувалися з освітянами Воловецького району. На той момент працівники майже 50 освітніх закладів уже розуміли, якщо заборгованість за серпень погасять, то до кінця року коштів на зарплати точно не вистачить. У нас немає затримок із зарплатою, зарплата у нас є. Було раніше, нам наголошували, що може буде затримка, але затримка як на даний час не було. Не вистачало нам коштів, дали нам меншу частину, а потім нам у кінці місяця додали. Переживаємо, звичайно, бо в нас нема такого сталого, що нам сказали, що ви маєте зарплату на цілий рік. Так, по місяцях. Педагогічним працівникам виплачують справну заробітну плату, а технічним працівникам було трішки з затримкою. Нам керівництво доводить до відома, що заробітну плату люди отримають. Песимістичні прогнози здійснилися. Як наслідок, люди виходять на дорогу і перекривають міжнародну трасу. 7 грудня увечері біля поста у Нижніх Воротах зібралося чимало обурених бюджетників. Вони вимагають свої чесно зароблені кошти. Техпрацівники, люди, які працюють у медичній та освітній галузях, влаштували акцію протесту. Їм уже кілька місяців боргують зароблені кошти. Пані Марина працює вихователем у Підполозянському дитячому садку, а вдома виховує своїх неповнолітніх дітей. На носі новий рік, нам треба ж якось дітей годувати, бо ми вже не маємо в кого й зичити ті гроші. Кажу, вибачай, Каролінко, але я тобі ще не куплю мандаринка, цукерка, бо мама завтра може буде потерпіти. Працівникам дитячих садків у Воловецькому районі зарплату не виплачують з вересня. Проте про якісь індексації чи надбавки взагалі не згадують. У нас по садочках не оплачують нам 20% надбавки. Гірські, ми не знаємо, чи ми маємо, гірських нема. Це все зрівняли до мінімальної, там доплачують кому, скільки індексувати мали. Я була в серпні на курсах, нам повідомляли, що мали нам індексувати, що там місячно відпуск, ні. Я питалася, але наскільки мені відомо, нам не індексують жодну виплату, жодні відпускні. Люди обурені і налаштовані категорично. У мене є 3 неповнолітніх дітей, чоловік безробітний. І зараз приходять рахунки за газ, за світло. Це все треба оплатити. 2,5 місяці. Вони мечуть ці копійки мізер. Раз кинули 600 гривень, тепер 1300 гривень. Як ті нищеті, як ті жеброті. Ви думаєте, дівчата, що у нас тепер? У нас яка заборгованість? Ні. Ми мали січень заборгованість, лютий заборгованість. Ви ж М-студіо у нас були. Ви знаєте, що це яка була ситуація? 2 місяці. Коштів, гроші скільки? Ну, та ставка. Ставка. Немає ні авансів, нічого.
за 2,5 місяці я отримав 700 гривень заробітної плати. Я не знаю, як держава наша розраховує. Це достатньо заплатити електроенергію? Я обігріваюся твердим паливом. Мені треба купити дрова і треба за щось місяць протримати дітей. У такій же ситуації опинився і водій швидкої, який проїжджав повз пост у Нижніх Воротах. Я без зарплати 3 місяці. Будьте добрі, давайте зарплату. Ні, не дають. Уявляєте, не дають. А я працюю день і ніч. Дайте мені зарплату. Пізніше до жителів Воловецького району долучилися й міжгірці. Там працівникам дитячих садків кошти боргують ще з липня. Люди вийшли на пішохідну зону біля поста у Нижніх Воротах і вимагали негайного перерахування коштів. Нижньоворіцький сільський голова каже, протестувальників підтримує. Я, звісно, підтримую, тому що треба звернути на це увагу. Хоч получилося, ми, Закарпатська область, получилося в заручниках, тому що уряд не виконав свої обіцянки. І зараз ні районна рада, ні районна адміністрація, ні обласна рада, ні адміністрація в тому не винуваті. Так сталося, що немає коштів, просто-напросто. Не надійшла субвенція, яка мала стабілізаційна дотація, не надійшла у бюджет обласний. В зв'язку з тим почалася така заборгованість. Для нашого району десь порядку 5 мільйонів нехватка на заробітну плату. Унаслідок того, що люди перекрили трасу, утворився довжелезний затор. Черга утворилася і справді немала. Водії кажуть, так, незручності, буду чекати, вибору немає, але людей таки підтримують. Стан людей позитивно. Тобто наші держави потрібно, не знаю, напевно, таким чином вибивати зарплати. Діляють мітинги, тому що тяжело зараз, дуже тяжело. Надо как-то рішити. Так мирним путем нічого не виходить. Найбільше людей збираються, щоб всі разом робити кінець цьому безпорядку, що робиться в країні. Та яким чином людей підтримує районна влада? Голова райради каже, проблема виникла через те, що уряд не передбачив такі наслідки, коли переводив техпрацівників на утримання місцевих бюджетів. А чого так трапилося? Ну, а чого, наприклад, є фінансування закладів освіти, іде з освітянської субвенції, а що у нас дошкільна освіта не належить туди, що у нас позашкільна освіта не належить туди, що техпрацівники вони не в структурі освіти працюють. Та близько 20:00 після заяви голови Воловецької РДА акцію припинили. Пані Рогова пообіцяла, що до понеділка заборгованість виплатять. Ми очікуємо, що на понеділок поступлять кошти. З дня на день. Ми їх очікували 5-го, 6-го, 7-го, 8-го очікуємо. Варто сподіватися, людей врешті-решт почують. Дуже хочеться вірити, що кошти, які не могли знайти протягом кількох місяців, до понеділка таки перерахують. Самі ж мітингувальники переконують, якщо грошей не буде, вони планують зібратися на чергову акцію протесту і вже безстрокову. Верховна Рада переглянула бюджетний кодекс. Серед внесених поправок до другого читання ряд змін в порядок фінансування закладів освіти і медицини. Законопроект пропонує надати місцевим бюджетам додаткову дотацію на витрати по утриманню установ освіти та охорони здоров'я. Також передбачається вирівнювання фінансової забезпеченості місцевих бюджетів та усунення диспропорцій, які виникають в процесі об'єднання територіальних громад. Для цього законопроектом передбачено зміна відсотка вилучення коштів з місцевих бюджетів, що передаються до держбюджету у вигляді реверсивної дотації. 50% до 80%. На цьому тижні депутати святкували, відзначали День місцевого самоврядування. Це професійне свято для тих, хто працює в селищних, міських, районних та обласних радах. Побажати вам, в першу чергу, здоров'я, успіхів і, не дивлячись на такий тяжкий час, ми всі зобов'язання, які брали, виконали. Коли почався процес формування територіальних громад, то ми вже відчуваємо, що самоврядування більше. І це дає приклад навіть районним радам чи міським, скажімо так, приклад і натхнення. На жаль, Закарпатська обласна рада не є прикладом у сприянню децентралізації, тому що це, на жаль, єдина обласна рада в Україні, яка дотепер не затвердила перспективний план. В Закарпатті цей процес іде дуже со скрипом, але тут,
формально відповідальна обласна рада, але все ж таки більше тут питань до обласної адміністрації, яка навіть не подає в обласну раду цей документ. Натомість голова обласної ради задоволений роботою місцевих рад і попри відсутність документу, громади об'єднуються і розвиваються, так каже Михайло Рівіс. Перспективним планом, без перспективного плану воно йде, тому що громади створюються, в них проводяться вибори, їх очолюють найбільш достойні представники з місцевих громад, але вони мають можливість створювати це по своєму бажанню. Їх ніхто не зганяє, ніхто нічого не заставляє їх робити. Грамоти з подякою також отримують керівники районних рад та очільники департаментів та управлінь Закарпаття. Не забули депутати згадати тих, хто поклав своє життя за суверенітет нашої держави на сході країни. Качеві громаду міста представляє та ухвалює важливі рішення щодо того, як місту жити, депутатський корпус, люди, яких обирали мукачівці з сподіванням та вірою в передвиборчі обіцянки, що Мукачево стане кращим, чистішим, комфортнішим, прозорішим у питаннях фінансів, відкритішим та безпечнішим для його жителів, раціональнішим та багатообіцяючим для підприємців. З 36 представників депутатського корпусу 17 мандатів обранців та «Слуг народу» мають представники «Єдиного центру» та троє від угорської партії КМКС, які завжди ухвалюють синхронні рішення. Депутати від цих двох політичних сил і становлять провладну більшість. Жителі міста неодноразово звертались до нашої редакції, аби дізнатись, хто відповідальний за рівень життя в місті номер один. Тож далі про те, чи всі проблеми вирішені на округах провладної більшості, яка так спокійно розділяє десятки мільйонів коштів платників податків Мукачева, на як кажуть жителі, не вкрай потрібні речі. Більшість депутатів Мукачівській міській раді, яка безвідмовно голосує за всі вказівки зверху, депутати від політичної партії «Єдиний центр», лідером якої є Віктор Балога, та представники угорської партії КМКС. Саме вони впливають на рішення подекуди навіть і скандальні, які, на думку мукачівців, часто бувають також ірраціональними. Виділення мільйонів гривень платників податків – коштів, які кожен пересічний мукачівець сплачує зі своїх кишень на посадку сакур в промисловій зоні міста, підсвітка адмінбудівель та пам'ятників, будівництво нових доріг до сімейних супермаркетів, утримання неіснуючого аеропорту. На це все йдуть мільйони з міського бюджету. Люди кажуть, є багато інших проблем у місті, куди ці кошти насправді потрібно вкласти. За зверненням мукачівців ми вирішили перевірити, наскільки все добре на виборчих округах депутатів у місті. І чи виконують обіцянки, які вони давали перед виборами. І чи насправді раціонально вони використовують кошти громади. Виборчий округ номер 1, бульвар Юрія Гойди. Тут депутат від «Єдиного центру» Ковач Людмила Ярославівна. Нещодавно ми розповідали, що тут комунальники розпочали ремонт і за нього забули. Люди кажуть, ситуація в дворі не змінюється вже впродовж тривалого часу. Перекопане дорожнє покриття перетворилося на суцільне болото. Прогнозують, що тут така картина буде ще довго. Жовтень і листопад була дуже хороша погода. Ми надіялися, що щось будуть робити, нічого не робили. За домом теж все розрито, там вода, повні ями води, нічого не роблять. Люди кажуть, в пріоритеті у міської влади має бути інтерес щодо вирішення проблем у місті, зокрема і які стосуються стану доріг. Також мукачівці обурюються щодо виділення 11 мільйонів гривень на будівництво дороги, яка веде до єдиної в місті мережі супермаркетів «Сільверленд». Належать вони, нагадаємо, родині мера Андрія Балоги. Це ж Балога собі робить, не людям. Треба більше, щоб для людей щось робили. Я думаю, що дуже багато розчарувалося, може 80% розчарувалося. Тому що для людей бачу, що вони тільки для себе роблять, для людей щось вони мало роблять. Ну це ж, дивіться, що такий район, вроді Росвигово, воно найкращий район у місті. І дивіться, що робиться. Ні нормально пройти, ні проїхати тут не можна. Неподалік цього кварталу знаходиться і ЗОШ номер 13. Тож дітям і батькам доводиться ходити такими складними шляхами. До слова, директором школи також є депутат від цього округу Людмила Ковач. Я хочу сказати, що в мене ще дитина інвалід, і ви можете собі представити, що ми з нею взагалі не можемо вийти на вулицю, бо ми тут пройти не можемо, і під'їхати машина не може. Він їздить в реабілітаційний центр, то мені мушу його водити до 8-го дому, тому що до нашого дому машина під'їхати не може. Ну хіба так можна було? Ціле літо, таке хороше літо було, познімали бордюри, і тепер вже скоро Новий рік, і нічого не зробили. З депутатами мешканці мікрорайону бачаться, що правда тільки перед виборами. Вона казала, що буде дуже за наші дома боротися і дороги нам. Тепер треба, навіть, до неї на прийом прийти і привезти її показати. Бо тоді всі все обіцяють, коли їх вибирають, а тепер, коли вже треба
дійсно щось робити, то наших депутатів ми її не бачили. Ще як зараз підморозить, то я не знаю, що тут буде. В нашому домі дуже багато старих людей, інвалідів. Фронтовики є, вони люди взагалі не вийдуть на вулицю. Наступний округ, на якому побували мої колеги, це славнозвісна в Мукачеві вулиця Зелена. Депутатом від цього округу є Ленділ Іван. Партія «Єдиний центр». Про стан цієї вулиці ми розповідали у випусках новин в минулому році. Місцеві кажуть, питання і досі актуальне. І ні на мить не перестає бути таким. Прошлого року пан Балога приїжджав в 11-ту школу. Пообіцяв, що зелена улиця буде зробена. Але ви подивіться, зробена ця вулиця або ні. Бо ця вулиця вже не робилася років з моїх знань, років 35. Дуже би хотіла до нього звернутися, тут маленькі діти в школу ходять. Зима прийшла знову і знову темно. Депутата? Ні, я не знаю, хто в нас депутат, тому що я його навіть не бачила. Нашого депутата я навіть не бачила. Не знаю. Так що за депутата не можу сказати. Наступний округ Романа Євстратєва, також депутат від провладної більшості. Вулиця Північна, околиця міста. Люди кажуть, поїздок на море не потребують, адже під час опадів у них тут утворюється власне. Тут даже пройти нельзя по этой улице. Это надо вот такие сапоги, чтобы пройти по улице. А канализация то там в осне. Бо питання рішалося, значить, вони рішали як в анекдоті. А коли їм сказав, що каналізацію без колекторної станції не построять, вони даже не мали поняття, що таке колектор. Рік прийшов, нікого не приходив, і з людей зробили клоуни. На цій вулиці ніяких змін не є, крім біди. От вибоїно, дороги пориті, нико не підсипає. Єдно, що освітлення зробили, і то з горем пополам. Ще одна вулиця, яка належить до цього округу – Краснодонська. Покриття тут також старе і не з найкращих. Ну, дорога як? Погана дорога. Ями, коли сніг мав, лід примерзне, навіть пішки. Того року не можна було пішки ходити. Скільки раз падав у шиби. Таке погано. Не дай Бог, щоб мороз, а машини то таке як скло. А це мікрорайон Паланок, вулиця Тімірязєва. Дорога тут частково в хорошому стані, а частково покриття на ній і зовсім немає. Суцільні вибоїни, ями та бездоріжжя. Депутатом від цього округу є Роберт Йосипович Іванчо, єдиний центр. Варто по цьому мікрорайоні і звернути увагу на каналізаційні люки. Вони тут не надто безпечні. А от на питання про дороги у Паланку відповіді красномовні. І не дивно, адже, до прикладу, на вулиці Ерделі в прямому сенсі ні пройти, ні проїхати. Освітлення – це також окрема проблема. Не все так, як би хотілося людям. До прикладу, це округ пана Муреки. Так само від єдиного центру. На вулиці Оленберга я проживаю практично вже 10 років, більше. За цей час, поки там живу, навіть от, говорячи з вами, нічого не можу спам'ятати, що щось змінилося. Це освітлення робить через раз. Зараз було певні моменти, коли зробили зауваження за світло, світло зробили. Через деякий час воно знову перестане працювати. А це дорога до дитячого садочку в мікрорайоні Підгоряни, вулиця Свято-Михайлівська. Тут також люди скаржаться на відсутність освітлення вночі, а також вибоїни, наповнені водою. Частина Свято-Михайлівської, округ депутата Марії Бігун, представника єдиного центру. Возле дома не устраивают ни освещения, ни дороги. Посмотрите, какие выбоины, ямы, подходы. Там немножко, только на углу осветления. В районе вообще нету. У подъездах тоже. Или пообрезали, или что, я не понимаю. Вот на крыльцах нет. Обурюються мешканці міста і в соціальних мережах щодо стану доріг. Доброго вечора усім. І продовжуючи тему вкрай необхідної дороги до Сільверленду, захотілося поділитися світлинами вулиці Богдана Хмельницького, по якій мені щодня доводиться пробиратися до цивілізації. Скільки разів тільки я підписи збирала, напевно, збирали і до мене, а результат, як бачите, плачевний. Дякуємо міській раді за турботу про громадян. Практично центр міста, вулиця Габермана, біля зеленого ринку. Дорога між щодня і Сільверлендом. Кожного дня я бачу цю картину. Звертаюся до власників торгових закладів, які розташовані поруч. Ви зовсім втратили почуття поваги до себе? Де є ваші звернення до мерії? Чи вас звільнили від податків? Чи вас, можливо, залякали? Чи вам і не збираєтеся жити у Мукачеві? Отак виглядає двір на Петефі 2 в Мукачеві. Зате ратуша з підсвіткою.
Цим сюжетом наголошуємо владним депутатам від міста, аби вони нарешті звернули увагу і на те, чого насправді потребують їхні виборці. Вище наведені лише кілька фактів. Проблем у місті чимало. Досі нема цілодобового обіцяного водопостачання, відремонтованих вулиць, освітлення, дахів, які б не змушували жителів мокнути під дощем у власних оселях. Коли ж депутати покликані представляти інтереси виборців, будуть відстоювати насправді народні інтереси, використовувати кошти платників податків на користь тих же платників податків, пересічних мукачівців, чиновники будуть ефективно працювати із своїми виборцями та вирішувати нагальні питання у місті і слідкувати за своєчасним та якісним виконанням робіт. А ще перестануть обслуговувати інтереси суто однієї родини. Питання поки риторичне. Можливо, варто громаді бути активнішою і насправді відстоювати те, на що має право, і домогтися врешті, аби про них згадували не лише перед виборами. Тим часом пропонуємо жителям Мукачева список їхніх обранців, аби знали, до кого звертатися і в кого питати про те, що наболіло. Подвійна перемога. Скандальну справу за участі підприємців та муніципалів розглянули в Львівському апеляційному суді. Два місяці тому суд став на сторону бізнесмена, якого муніципальна міліція хотіла оштрафувати на 830 гривень за нібито незаконну рекламу на магазині. Сержвиконком вирішив оскаржити рішення Мукачівського міськрайонного суду, чи підтримав суд львівський підприємця. Алла Легеза продовжить. Неодноразово ми розповідали про історію мукачівського підприємця Івана Ленділа, якого працівники ще тоді муніципальної поліції звинуватили у незаконному розміщенні реклами на магазині і в порушенні правил благоустрою міста. Невдовзі чоловік подав позов проти виконкому до Мукачівського міськрайонного суду і виграв його. Все ж міська влада вирішила оскаржити рішення суду першої інстанції і подала на апеляцію. У Львівському апеляційному адміністративному суді муніципальну міліцію захищала тільки головний спеціаліст юридичного відділу міськвиконкому Іван Савицька. Суд першої інстанції, розглядаючи справу, він, на нашу думку, зробив неправильну правову оцінку діям, які були вчинені фізичною особою підприємцем Іваном Петровичем Ленділом. В апеляційному суді це питання розглядали недовго. Заслухавши сторони, відтак обговоривши наслідки розгляду справи, колегія суддів постановила наступне. Апеляційну скаргу виконавчого комітету Мукачівської міської ради залишити без задоволення, а постанову Мукачівського міськрайонного суду Закарпатської області від 6.10.17 року без змін. За словами Володимира Міхаліна, другого рішення згідно із законом про правила благоустрою, а не правилами, і не могло бути. Адже сьогодні Мукачівська муніципальна міліція не вповноважена складати протоколи, а адмінкомісія відтак накладати штрафи. Суддя задал мне вопрос, а кто же имеет право составить протокол? Я ему ответил, что на протоколы по рекламе имеет право составлять Держспоживинспекция. И рассматривать протоколы и накладывать штрафы тоже она. То есть наш виконком не имеет, или муниципальная милиция не имеет права ни составлять протоколы по рекламе, ни налагать по них взыскание. Кроме того, я сегодня уже в заседании апелляционного суда сказал, что вообще вся муниципальная милиция, все работники муниципальной милиции не имеют права составлять протоколов. Нагадаємо, підприємця Івана Ленділа муніципальна міліція хотіла оштрафувати на 830 гривень за нібито незаконне розміщення реклами на магазині. І здавалося б, легше сплатити штраф та забути про цю справу, а не відстоювати свої права, як пан Іван, протягом 8 місяців. Але підприємець радить усім не здаватися. Тут діло не в сумі, тут діло в принципі і в законі. Тут має бути... Вже нарешті наша влада має зрозуміти, що підприємці – це не лише ті люди, які наповнюють бюджет, а які добиваються, щоб влада ставилася до нас із повагою, так як ми є наповнювачі того бюджету, а влада – лише наймані наші працівники. Влада є згідно Конституції, є народ. Не сидіть, не складайте руки, позивайтеся до суду, суд є, бачите, як перша інстанція, так і апеляційний, нас підтримали, так що прошу наслідувати мій приклад. Імовірно, у цій скандальній справі за участі підприємця та муніципалів можна поставити крапку. Все ж, ймовірно, справа дійде і до касаційного суду. Але підприємці кажуть, правда є на цьому світі. Тож, Львівський суд ще раз довів, що дії Мукачівської муніципальної міліції незаконні. Виходить, кажуть юристи, що вся діяльність муніципалів поза законом. Кошти, витрачені на утримання муніципальної міліції, а це на рік понад 5 мільйонів гривень, очевидно, недолуге рішення депутатів, які це підтримали, та керівництва міста, які, очевидно, хочуть мати ручний силовий орган, принаймні про це заявляють активісти. Процентів 80 їхніх протоколів, 90 навіть. Вони складені безпідставно, але розрахунок на такий, що бабка чи там якась проста людина не звернеться в суд, заплатить тих 400-600 гривень штрафу і все.
Тобто, виходить, що це є приватна поліцейська структура, опять же, як депутати, так і комунальне підприємство, це муніципальна поліція, знаходиться теж в руках мера, котрий просто їх використовує для власних цілей, я так розумію. Тому що виникає питання, що роблять їх там порядка 20 чоловік, чим вони займаються кожен день, що, де їхня робота, видно, їхній звіт якийсь. Ніяких фінансових показників, де би характеризувала роботу цієї структури, не було. Якщо на таку структуру, де працівників більше 40 чоловік, у 2017 році передбачили понад 5,5 мільйонів, то і використовують суто для оплати і виплати заробітної плати, де це є доцільність і на майбутньому використовувати ці кошти, бюджетні кошти, кошти наших платників для утримання не знаю якої, в принципі, організації. На наступний рік на утримання муніципалів депутатська більшість готова виділити вже 7 мільйонів гривень. Ми вже бачимо, що ця структура – це є фейк, який працює по указівці того чи іншого чиновника. Ну і містяни кажуть, краще б ці кошти направили на ремонт дахів, багатоповерхівок, доріг, садочків, шкіл та інших потреб мукачевців. Ну і нещодавно в ефірі М-студіо виходив сюжет, в якому наші журналісти розповідали, що Мукачеві згідно рішення виконкому приберуть 25 рекламних бордів. Більшість підприємців з такими рішеннями чиновників не погоджуються. Кажуть, що розміщення вивісок, які знаходяться на фасадах, жодних правил не порушують. Підприємці наголосили, на їх думку, списки демонтажу реклами формують вибірково. Оскільки окремі дії органів міської влади підприємці розцінюють як тиск проти них, то редакція М-студіо звернулась до міської влади із запитом, у якому просимо дати публічне пояснення щодо норм та правил розміщення зовнішньої реклами в місті Мукачево. Перелік підприємців, з якими укладені договори про тимчасове розміщення рекламних площ, а також копію договору про розміщення реклами на трьохсторонньому білборді, розташованому в центрі кільцевої розв'язки на перехресті вулиць Данила Галицького та Росфегівська. Наразі на адресу М-студіо надійшла відповідь від міської влади, у якій йдеться про те, що аби отримати всю вище вказану інформацію, цитую, інформація ця розміщена на аркушах обсягом 367 сторінок, а якщо обсяг запитуваної інформації складає більше як 10 сторінок, то запитувач повинен відшкодувати витрати. Тож, для того, аби донести до глядачів цю інформацію, хто і як повинен розміщувати рекламу в Мукачеві, редакція М-студіо вже оплатила рахунок від міської ради на суму 2 037 гривень 60 копійок. Далі будемо чекати відповідь на запит, про що обов'язково повідомимо. Ну а щодо трьохстороннього білборду, розташованого в центрі кільцевої розв'язки на перехресті вулиць Данила Галицького та Росвигівська, в міській раді нам відповіли, цитую, в управлінні міського господарства інформація щодо власника рекламної конструкції на перехресті Данила Галицького та Росвигівської відсутня, адже жодних заяв щодо її розміщення не надходило. Працівникам муніципальної поліції 10 листопада складено припис щодо незаконно розміщеного білборду. Щоправда, на чиє ім'я муніципали склали припис, так і залишається таємницею. Ну і навряд чи в Мукачеві можна без відома керівників міста встановлювати подібні рекламні конструкції, тому наскільки правдивою є відповідь чиновників, судити вам. Закарпатська область досі пасе задніх серед областей України в процесі об'єднання громад. Із запровадженням реформи про децентралізацію в області утворено тільки 6 громад і досі нема перспективного плану. В Ужгороді під час круглого столу обговорили питання добровільного об'єднання громад на Закарпатті. Як минув рік 2017-й та що чекає на громади вже в перспективі у нашій рубриці «Голос народу», тож далі про об'єднання прямим текстом. Добровільне об'єднання громад – основа із основ у реформі про децентралізацію влади. Однак Закарпаття у цьому процесі і досі пасе задніх. Тут відсутній навіть перспективний план розвитку. Після виборів, які відбудуться 24 грудня, в Україні буде 665 об'єднаних територіальних громад, в Закарпатті буде їх 6. У нас є непорозуміння в деякій мірі і небачення обласної влади, як би це мало розвиватися, тому є негативні висновки для багатьох об'єднаних територіальних громад. Аналізуючи ті громади, які вже на прямих міжбюджетних відносинах, а це ті 366, які вже безпосередньо були повноті цього слова, управляли бюджетами своїми, які заробляли, які були отримані гарантовано від державного бюджету
України і показують дуже динаміку росту по всіх ключових параметрах, які безпосередньо за ними закріплені. Фахівці переконані, громад могло бути набагато більше, однак ті, хто хоче об'єднатися, стикаються з неабиякими труднощами. Ми почали об'єднуватися з Сторожницькою, Тернівецькою сільськими радами. Ми провели обговорення в кожному селі, проводили слухання. Навесні нам було дали нам відповідь, що доопрацювати. Значить, ми написали відповідь, подали знову до обласної адміністрації і до цього часу відповіді ми не отримали. Відповідь, яка була надана обласною адміністрацією, це стосовно швидкої допомоги і пожежників, чи вони зможуть доїхати до нас. Ми відповідь написали, у нас на території в селі Минай є станція швидкої допомоги. Це взагалі недоречно. Навіть при тому, що якщо пожежна залишається 20 хвилин, вона доїде як до Сторожниці, так і до Тарновіць. Усі ці села об'єднані асфальтованими дорогами. Так що це просто відписка. Запитаємо жителів Закарпаття, що вони власне думають про процес об'єднання громад. Це скорочення бюджетних коштів, я думаю. Це, можливо, на краще, але якщо в нашій державі запрацює нормальна, правильна система, не злодійська, не... В принципі, я думаю, що добре то є справа. Дійсно, то так, хай буде вже, але все-таки гроші будуть в одному виділятися правильно, я думаю. Бо так поодинці та мало хто витягне. А все-таки, я думаю, що разом та маленько краще. Я нічого, нормально відношуся. Позитивний процес і сподіваємося, що більше громад на Закарпатті об'єднається і сподіваємося, що обласна адміністрація не чинитиме перешкод, як ми знаємо, Сторожниця, там інші села, не дає висновки і так далі. А і в кінці кінців все ж таки протягом року-півтора чекаємо, що уряд і парламент, і президент на національному рівні, всі, хто не об'єднався, просто їх переоб'єднають в такому наказовому порядку. У 2018 році на громади чекають певні зміни. Що зміниться у системі органів місцевого самоврядування? Та про законодавчі новації – далі пряма мова. Серед них закони і про службу в органах місцевого самоврядування, і про просторове планування, і про статут територіальної громади, і багато-багато того, що ми називаємо, власне, системною платформою спроможності об'єднаних територіальних громад і, власне, децентралізаційною реформою як такою. Тобто законодавчо-нормативна основа – це як один з елементів спроможності. В парламенті розглядається вже закон про внесення змін до закону про статус гірських населених пунктів, де покращуються умови, навіть вводиться поняття про високогірні населені пункти. І Асоціація міст України також приймала участь у внесенні зауважень і пропозицій до цього нового законопроекту. Мова йде і про закони, про те, щоб можна було вже і говорити про земельні ресурси об'єднаних територіальних громад. Варто сподіватися, що законодавчі новації тільки покращать процес об'єднання громад, а на Закарпатті врешті таки з'явиться перспективний план розвитку. З нового року в Україні має подешевшати розмитнення автомобілів. Мінекономіки розвитку опублікувало таблицю, яка регламентує рівень ставок ввізного мита України. Документ опублікований в розділі «Зона вільної торгівлі між Україною та ЄС». Ці норми будуть застосовуватись у 2018 році до імпорту товарів з Європейського Союзу в рамках угоди про вільну торгівлю між Україною та ЄС. Для легкових автомобілів угодою передбачено перехідний період тривалістю 7 років. За цей час ставки ввізного мита поступово знижуватимуться до нуля. В рамках всеукраїнського туру «Змінити» на Закарпаття приїхали представники Міністерства охорони здоров'я. В Ужгороді вони провели зустріч із лікарями краю, під час якої розповіли про зміни, що очікують на вторинну ланку медицини. Також закарпатські лікарі мали нагоду висловити власну думку щодо медичної реформи. Спікери кажуть, думку врахували. Чи насправді все втілять та як розвиватиметься медична реформа далі, Андрій Білканич продовжить. Пройшло кілька місяців з того часу, як Верховна Рада ухвалила медичну реформу. А тому на Закарпаття вже на перший раз приїздять представники Міністерства охорони здоров'я, які разом з експертами намагаються донести до лікарів зміни, які очікують медичну сферу. Цього разу зустріч відбулася з лікарями медичної вторинної ланки. Такий візит – це публічні консультації, це пояснення, як воно має бути,
і разом з тим не стільки заспокоїти, а скільки змусити керівників сьогодні і представників об'єднаних територіальних громад разом вирішувати ці питання реформи завдяки тому, що пацієнт зміг отримувати доступну допомогу. Які ж чекатимуть основні зміни вторинної ланки медицини? В першу чергу присутні експерти зазначили про перехід на фінансування медичного закладу за обсягом наданих послуг, провадження конкурентних відносин в системі та перетворення закладів охорони здоров'я в комунальні некомерційні підприємства. По-перше, держава переходить на конкретику, на гарантований пакет медичних послуг або державні фінансові гарантії. Іншими словами, скільки коштів у нас є на медицину, стільки ми обіцяємо громадянам фінансових гарантій. По-друге, тобто ми не робимо крайніх в цій системі ні пацієнтів, ні лікарів, а держава просто повинна відповідати за свої обіцянки. Якщо вона обіцяє цей гарантований пакет, то вона забезпечує фінансово. Другий принцип, який змінюється, це принцип, як гроші розподіляються по системі. Для пацієнтів, на відміну від первинної ланки медицини, не потрібно укладати договір з лікарем. Фінансування медичного закладу буде залежати від кількості пацієнтів та наданих медичних послуг. Все це планується втілювати в життя протягом наступних 3 років. Зі свого боку, закарпатські медики розуміють, зміни потрібні. Однак в ході презентації виникало багато запитань, які сьогодні гостро стоять як перед лікарями, так і пацієнтами. Зрозуміло, що треба щось змінювати до кращого. Змінювати, покращувати надання медичної допомоги, покращувати безумовно і оплату праці лікарів, і умови, в яких вони працюють, і обладнання, і так далі. Звісно, реформа необхідна. Дуже важливо, що відбувається діалог із медичною спільнотою. Ми сьогодні були свідками дійсно дуже жвавої дискусії. Нам дуже цікаво було презентована програма, як би мала проходити реформа у спеціалізованих і високоспеціалізованих закладах охорони здоров'я. Але то, що в залі була така жвава зацікавленість і дуже багато було задано питань, це ще раз свідчить про те, що медики Закарпаття, вони не просто хочуть реформи чи не хочуть її, а вони зацікавлені в тому, щоб ця реформа проходила гладко і для медичних працівників, і в першу чергу, я думаю, для пацієнтів. Реформа передбачає створення гарантованого пакету послуг, який розроблятиметься та буде опублікований на сайті МОЗ. Однак він залежатиме від бюджетів, які прийматимуться в наступні роки. Слід зауважити, що з року в рік державний бюджет України не в змозі повністю забезпечити потреби української медицини. А тому безкоштовна медична допомога діє тільки на папері. У 2017 році Тячівський та Рахівський район, виборчий округ народного депутата Василя Петьовки, за сприяння нардепа отримав 20 мільйонів коштів державної субвенції, які спрямували на розвиток інфраструктури населених пунктів. Найближчими днями тут мають отримати ще 5. На що використали державні гроші та чи вдалося їх освоїти, цікавились мої колеги. Зараз учениці Діловецької загальноосвітньої школи опановують нові для себе навички. Вони вчаться працювати на швейній машинці. На цьому року я навчилася шити на машинці пробні строчки. Мені дуже подобається цей предмет, тому що в нас дуже добра вчителька. Ми вчимося дуже багато, для себе пізнаємо. Ми недавно готували гарячі бутерброди. Салат, борщ. Усі уроки трудового навчання проходять в шкільній майстерні. Це окрема будівля неподалік школи. Днями тут завершили перекриття нового даху. Це приміщення фактично існує із 60-х років. Воно монолітне, хороше, і нам було шкода, що воно має пустувати. І фактично дах, як ви бачите, поміняний, він протікав, а зараз з допомогою нашого народного депутата Василя Васильовича Петьовки, який посприяв нам у виділенні коштів і виділенні субвенції із Кабінету міністрів, ми зуміли перекрити це приміщення. Старий дах протікав, як наслідок мокли стіни та стеля. Зараз дощі майстерні вже не страшні. Наступний етап робіт – заміна вікон та дверей. Всього на ремонт шкільної майстерні було виділено 185 тисяч гривень. Все практично ми вже доробляємо. Думаю, протягом тижня то вже буде все закінчено. Дуже нам важлива допомога, бо в нас бюджет сільський дуже-дуже плачевний.
А це село Білин. Відтепер як їздити центральною дорогою, так і ходити вздовж неї стане набагато безпечніше, переконані місцеві жителі. Кілька днів тому в урочищі Буків встановили нові вуличні ліхтарі. Лампочки, які були ту і були туди такі. А зараз, звісно, хорошо світі і все, то добре. Та на роботу йдуть рано люди, то добре. Не було видно, краще стало, що вже поставили світ. Файно ветко піде, файно вночі йде, людина не. Видить, файно піде, це старий, це малий, це діти, вже таке щось є. Розпочати роботи з капітального ремонту вуличного освітлення вдалося завдяки державній субвенції. Ми отримали субвенцію від держави. Сума п'яти проєктів становить біля 250 тисяч. Це є співфінансування буде із Білинського сільського раду, тобто ми 10%, ну і субвенція державна 90%. Це дуже велика підтримка у сьогоднішній час, бо тому що ми не можемо собі дозволити самостійно встановити ці ліхтарі. Всього виготовили 5 проєктів по ремонту вуличного освітлення по 5 урочищах населеного пункту. Загалом планують встановити 58 нових ліхтарів. За словами голови села, вони будуть набагато економніші. Завершити капітальний ремонт вуличного освітлення планують у найближчі тижні. А це Великий Бичків. Тут за субвенційні кошти відремонтували 2 вулиці. Розчистили та підсипали узбіччя, прокопали стічні канави, уклали асфальтобетонною сумішю дорогу, капітально відремонтували у Великому Бичкові вулицю Шевченка. Буквально до першого снігу підрядники встигли завершити роботи. А ще кілька місяців назад тут була ґрунтова дорога у суцільних ямах, як на сусідній вулиці. Дорога була погана, така як тепер, зробила нам дуже гарно. А це вулиця Богдана Хмельницького. Тут теж встигли до перших морозів прочистити стічні канави, підсипати узбіччя та укласти понад 800 метрів асфальтобетону. Одним словом, капітально відремонтували дорогу. У селищній раді кажуть, справді жителі цих вулиць неодноразово зверталися, аби відремонтували дорогу, але коштів не вистачало. Нам була виділена державна субвенція в сумі 707 тисяч 730 гривень на 2 об'єкти по асфальтуванню в нашому селищі. На вулицю Шевченка було 231 тисяча 765, на вулицю Богдана Хмельницького 469 704 гривень. На цьому зупинятися не збираються. Наступною ремонтуватимуть вулицю 8 березня, але вже у 2018 році. Не оминули увагу і соціальні об'єкти Тячівщини. Так, за державні кошти капітально відремонтували опалювальну систему у садочку села Вишоватий. Заклад почав працювати з 1990 року. Саме стільки ж його не ремонтували. Зрозуміло, що опалювальна система ДНЗ теж потребувала відновлення. Труби проіржавіли в деяких місцях і система прийшла повністю в непридатність. Це створює нам досить великі проблеми, тому що ми не дотримуємося температурного режиму, який би мав бути у даній установі. У садочку 77 дітей – це вихованці різновікової групи та шестирічки. Хоча у закладі можна розмістити більше дітлахів і навіть бажаючи записані у чергу, та поки не відремонтують опалювальну систему, нову групу не відкриють. На заміну старих труб та батарей коштів у сільській скарбничці не вистачило. Минулого року подали документи на участь у конкурсі та проект не пройшов. Заступник голови районної ради на даний час Грабер Ігор Іванович, він побачив нашу проблему, звернувся до народного депутата Петьовка Василя Васильовича, який посприяв виділенню коштів, як вже сказав Василь Юрович, для ремонту нашої системи опалення. На заміну опалення були виділені кошти з державного бюджету в сумі 300 тисяч гривень. Кошти вже почали освоювати. Вже тиждень, як у приміщенні садочку, працюють підрядники. Наприкінці тої неділі почали робити демонтаж, завезли матеріал, почали робити демонтаж старих батарей, отоплення старого. Тепер встановлюємо все нове, плануємо за цей тиждень в середині все закінчити. Наступного тижня планують розпочати надвірні роботи. І найближчим часом після тестування запустять нову систему опалення, аби вихованцям садочку було тепло і комфортно. Також із субвенції 600 тисяч гривень виділили на капітальний ремонт опор мосту через річку Тереса у селі Красна. Нагадаємо, єдиний транспортний міст роками був у аварійному стані. Місцеві жителі з острахом долали небезпечну переправу. І ми хотіли, що чим найскоро зробити цей мост, бо не можеш їхати. Загалом за сприяння народного депутата Василя Петьовки на його виборчий округ, а це Тячівський та Рахівський райони, протягом цього року надійшло 20 мільйонів гривень державної субвенції. Ще 5 мільйонів надійде найближчими днями.
Оновлюють головну спортивну арену «Хуста». За рік зроблено вже чимало, однак роботи, аби довести справу до кінця, ще вистачає. Наразі закінчують оновлювати фасад адмінкорпусу. Разом з тим ведеться і внутрішній ремонт його приміщень. Загальна кошторисна вартість проекту складає близько 50 мільйонів гривень. Реконструкцію стадіону планують завершити вже наступного року, а роботи стартували ще в 2016-му. Більше знає про перевтілення місця для змагань у «Хусті» Вікторія Василинець. За роки незалежності Хуський міський стадіон капітального ремонту не бачив. Якщо щось і відновлювали у тодішньому авангарді, то лише завдяки спонсорам. Тільки 25 років по тому, влітку 2016-го, у теперішніх Карпат з'явився шанс реанімуватись. І вже торік, на початку грудня, ми бачили перші результати перевтілення. По периметру встановили нову огорожу, викорчували старі дерева по всій території та провели інші необхідні земляні роботи. Перший проект зробили, були, скажімо, відверто і чесно, недосконало. Йдеться мова про те, що ми сконцентрували свою увагу на запасному полі, на волейбольних площадках, гандбольних площадках, на інших спортивних площадках, а ми забули були про основне наше футбольне поле. Йде мова про те, що ми хотіли його зробити без проведення його повністю реконструкцію. Йде мова про те, що нам треба було зробити штучний полив нашого поля, зробити гідроізоляцію і зробити, ну, як на всіх зараз європейських полях, це питання. Це зумовило те, що ми повинні були робити, бо в цьому році робили коригування цього проєкту. До слова, проєкт коригували кілька разів. Якщо спершу загальна кошторисна вартість його становила 34 мільйони гривень, то наразі вона сягнула ще більше. Левова частка фінансування припадає на державний бюджет. Реалізувати ж проєкт планували за 2 роки. Однак вже за рік активних ремонтних робіт стадіон просто перетворювався на очах. Завершено повністю запасне поле з освітленням, з гідроізоляцією, з настилом, з воротами, з розміткою і з засипом кварцового піску, там порядка около 100 тонн, це засипається дрібним пісочком по новим технологіям, щоб це поле могло слугувати для наших спортсменів і для наших містян багато-багато років. Власне, розміри запасного футбольного поля – 100 на 55, що дозволяє проводити як навчально-тренувальний процес, так і ігри. Окрім нього, у правій частині стадіону з'явилися 3 волейбольні майданчики і 1 гандбольний. Сучасне освітлення території тут також передбачено проектом. Також тут є металеві конструкції, на які натягнуть сітку, і це слугуватиме огорожею. Минуло 3 місяці, і огорожа вже є. Щодо покриття, то воно ще на часі. Наразі погода не дозволяє встеляти гумову поверхню на майданчиках. Опісля тут ще встановлять невеликі трибуни для вболівальників. Від того часу зроблено досить багато. Заасфальтовані майданчики волейбольні та гандбольний. Центральне поле вибрано повністю верхній шар ґрунту. Зараз трошки погодні умови нам не дозволяють. Треба трошки почекати, ще грейдер має розпланувати. І потім будуть робитися траншеї, вкластися текстиль, дренажні труби. Це би ми хотіли ще зробити до нового року, як дозволять погодні умови. Розміри центрального поля – 104 на 68. Весь шар ґрунту, який зняли, нікуди не вивозили. Позаяк поруч планують ще одне міні-футбольне поле, тож знадобиться. Ще з лівого боку стадіону замінять цифрове табло. Також на черзі центральна трибуна для вболівальників. Її реконструюють. Крім того, навпроти, по інший бік поля встановлять кілька малих трибун. Щодо санвузлів, то їх будівництво повністю завершено. Наразі у Хусті триває реконструкція міського стадіону «Карпати». Загальна кошторисна вартість проєкту становить близько 50 мільйонів гривень. Активно ведуться ремонтні роботи всередині приміщення адміністративного корпусу та фасаду. Фасад адмінкорпусу не тільки оновлюють, а й утеплюють. Роботи практично завершені, залишилося всього нічого. За рахунок місцевого бюджету і ДФРівських коштів, які нам в цьому році теж виділено 2,5 мільйона, і ми зараз очікуємо, завдячуючи Геннадію Москалю, ще 2,8 мільйонів по перерозподілу ДФРівських коштів по Закарпатській області. І це нам дає можливість повністю реконструювати адміністративне приміщення, яке знаходиться на цьому стадіоні. Зараз ми повністю закінчили покрівельні роботи, заміна вікон, дверей. Про ці речі я вже не говорю, водосточні жолоба, отмостки зроблені.
І зараз йдуть активні роботи всередині. Тобто ми хочемо, щоб тут був невеликий готель з комфортними невеликими кімнатами, санузлами, душевими. Ну, все, що потрібно спортсмену після тих чи інших спортивних міроприємств. Ставиться плитка в кімнатах, стіни вже побілені, електрична лінія вся міняється, повністю електропроводка. Проведено вже нову каналізацію, новий водопровід. Обладнання завезено, але чекаємо ще нове обладнання. Зараз мають завезти ще обладнання для легкої атлетики. Власні роботи всередині приміщення будуть проводитися і взимку. Вуличні роботи, які не встигнуть цього року, продовжать вже навесні наступного. На сьогоднішній день я хочу вас проінформувати, що ми освоїли 29 мільйонів 730 тисяч гривень. Це по першому проєкту і по коригованому другому проєкту. Тобто у нас на слідуючий рік залишається ще доосвоїти 20 мільйонів гривень. Звідки ці кошти брати, я хочу вас проінформувати. І хочу сказати, що крім того, як я сказав, по деферовським коштам нам виділено більше 2 мільйонів із міського бюджету. Це йде мова на адміністративну будівлю. Але по основному полю я хочу висловити щиру подяку народним депутатам Валерію Лунченку і Івану Крульку за те, що вони дуже-дуже активно включилися у цю програму. І я думаю, ці 20 мільйонів на слідуючий рік вони мене запевнили, що вони активно будуть мені допомагати із по державній субвенції, по соцеконому, що треба буде остаток коштів знайти в міському бюджеті. Ну і в нас є план травень-червень місяць повністю завершити стадіон. Електронне табло, яке наразі встановлене на головному полі, перенесуть на запасне, а на його місці буде інше, більш сучасне та професійне. Атлетичні доріжки також оновлять. Проєктом також передбачено реконструкцію центрального в'їзду на стадіон, та й не тільки. Однак у ході робіт виникає чимало нюансів, які теж треба вирішувати. По ходу ми дивимося і додаємо, так би мовити, за свої кошти ще інші питання. Проєктом не передбачено пожежний гідрант, який ми робимо. Проєктом не було передбачено полив зелених зон на правій стороні нашого стадіону, тобто на запасному полі, як ми його називаємо. Це також ми все зробили, і води каналізацію. Багато підспудних камнів, які не дають нам можливість швидко і оперативно це все питання зробити. З міського бюджету ми витратили порядка 2 мільйонів гривень, нашу долю по соцеконому 3% і 10% по деферовських коштів. До слова, не тільки кімнати для відпочинку спортсменів тут передбачили, харчування також буде, тим більше, що відповідне приміщення є. Стосовно спортивної зали, то тут проблеми з підлогою. Однак питання з її заміни ще 3 місяці тому не стояло, наразі ж підлогу таки збираються замінити. Я думаю, що це дуже добра справа, що від цього виграють і мешканці міста Хуста. І дійсно, на такої бази, як от це буде в нас зараз, я думаю, що в області, я думаю, що буде одна з кращих. Дітки будуть мати змогу займатися на високоякісних полях, майданчиках. Будуть у нас і шикарні легкоатлетичні дорожки, щоб це дасть змогу прийняти і міжнародні змагання. Хост ще так розположений дуже так вигідно. Хуський стадіон буде слугувати не тільки для наших містян, для наших закарпатців, хустян, гостей, але ми готуємо і під збірну команду України по легкій атлетиці наш спортивний комплекс, нашу спортивну арену. Це дасть змогу приїжджати спортсменам з різних територій України, тренуватися, відпочивати, дихати свіжим закарпатським повітрям, проводити свої тренування, ну і як результат давати хороший результат спортивний на всіх спортивних змаганнях не тільки на Україні, а і за її межами. Тож у Хусті у потужному спортивному комплексі державного рівня європейського взірця проводитимуть змагання не лише всеукраїнські, а й міжнародного рівня, що не може не тішити.
Ну і на сам кінець, як завжди, про Закарпаття дивовижне, цього разу про митців, які вражають творами та натхненням. В Ужгороді відкрилась виставка закарпатського сучасного мистецтва під назвою «Прощавай слово». Відвідувачі мають нагоду побачити живопис, графіку, фотографію, а також інсталяції. Всього до участі у виставці долучилось 24 молодих та креативних скульптори, художники та фотографи. За підтримки культурно-мистецької ініціативи «Бровді Арт» виставка стала підсумком циклу попередніх групових проєктів сучасного закарпатського образотворчого мистецтва. Роботи, які ви бачите сьогодні в цьому залі, це молоді митці. Ми дуже від цього щасливі. Ця виставка – це не перша групова виставка, тобто це методичне продовження певної роботи. Роботи з молодими авторами, роботи по тематичним схемам, тобто, в принципі, це чітко методичні якісь речі. І задача від таких всіх виставок стоїть, заключається в тому, щоб розкрити нове і молоде покоління, чим воно живе, чим воно дихає, і дати можливість йому себе проявити. Тож на виставці представлені роботи 24 авторів. Це молоді креативні закарпатці, які творять в різних видах та жанрах мистецтва. Як розповідають куратори виставки, її назва «Прощавай слово» має глибоке філософське значення. Виходить вона із того, що людство сьогодні живе в інформаційному світі, де чим більше інформації, тим менше змісту. В цих умовах для художника залишається тільки одне – говорити образами та творити. Загалом ця ідея «Прощавай слово», вона дуже близька, я думаю, кожному художнику, який себе намагається усвідомити сьогодні. Також, як мистецтвознавець, я розумію про те, як взаємодіє текст і, скажімо, твір художній, так, про котрий цей текст, який цей текст аналізує. І я розумію також той же самий момент, що як би близько мистецтвознавець не підійшов до аналізу твору, все одно залишається от якась частина, яка є поза поясненням. Виставка тривала в Совиному гнізді впродовж 3 днів. Поціновувачі мистецтва мали нагоду також придбати роботи новаторів мистецтва. Тож, яскравих фарб та вражень на весь тиждень. Наступний вам бажаю. Це була підсумкова програма «7 днів». Шукайте М-студію у соцмережах та заходьте на наш сайт. В студії працювала Вікторія Росул. Тримайтесь і нехай все буде добре.